Мандарини до супермаркетів везуть із Туреччини, Греції, Іспанії та Італії. А напередодні Нового року очікують ще з Єгипту. Продавці кажуть, на цей фрукт зараз неабиякий попит. А попит на мандарини збільшується взимку, особливо перед новорічними святами. Мандарини в магазині від 25 до 35 гривень за кілограм. За словами покупців, ціна цілком прийнятна. Деякі купують по декілька кілограмів, адже свято наближається. Мандарини – це єдине на Новий рік. Ми завжди дуже багато діткам покупаємо мандарин, кілограма 3-4, вішаємо на ёлку, украшаємо. У нас всі люблять вдома мандарини. Ну, на Новий рік купимо. Обязательно, как же. Новый год без мандарин не может быть. Так что купим. Папа, мама. Новый год, елка. Под елкой мандарины. Это, ну, я в детстве всегда вспоминаю. Запах, сладость. Мандариновий ажіотаж і на місцевому ринку Дніпра. Щоправда, тут ціна коливається від 40 до 50 гривень за кілограм. За спостереженнями продавців, перед новорічними святами попит на помаранчевий цитрус зростає втричі. Важливо і правильно обирати мандарини. Виявляється, їхня солодкість не залежить від сорту. Наприклад, такий от мандарин. Він не має бути сильно твердий, це однозначно. І желательно без попок. Тому що чим ровніше попка, тим слаже він виходить. Після таких рекомендацій і ми не втрималися від покупки. Без цього фрукту не обходяться новорічні свята, а його аромат наповнює всі приміщення і додає святкового настрою. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».